2010 зробила воно. Добрий день, радий вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми сьогодні вирушили до наших клієнтів, які купляли наші шлейфові борони різних форматів, різних транспортних величин, різних за своєю шириною захвату. І прямо зараз за моєю спиною знаходиться шлейфова борона в розмірі 18 метрів з транспортною шириною 4,4 метри, на якій напрацювання вже більше 10 тисяч гектарів. У 2021 році вона була куплена компанією «Ростагро» і надалі працює тут. Далі я пропоную вам подивитись на відгук клієнта, який нею безпосередньо користувався. І в свою чергу, трішки заспойлерю вам його, він досить позитивний. Далі пропоную подивитись на технічний стан самої борони. Тут не мінялись зуби фактично. Ну, звісно, там 1, 2, 10 максимум, але не повністю весь комплект. Тобто, як 3 роки назад більшість зубів тут таких і стояла. Тож пропоную подивитись. Тобто, так. Ну, тобто ви кажете, що бороні вже приблизно 3 роки, куплялася на 21-му да, році. Так, да, в 21-му році куплялася. І я думаю, не менше, чим вона 1010 зробила воно. Ага, я вас зрозумів. Ну і опять же, повертаючись до питання роботи, ніяких нарікань фактично немає. Ні, нема нарікань ніяких. Да, все ну... обслужується воно легко, розлажується легко. Один чоловік на її займається, ага. Ніхто ніде нічого. Ну, взагалі, тобто не ви, да, займаєтесь, а інший механізатор хтось. Ні, ну механізатор, ага, звісно, не механізатор. Так. Я вас зрозумів. І ви придбали їх дві, виходить, і всі в один рік. Да, всі в один рік. Так, всі в один рік, так. Да. Вони да, придбані, ну... все, приїх, хлопці ваші ж собирали, все як має бути, налажували і після цього працюють вони ісключительно капітально хорошо. Я вас зрозумів. Ну, ну і ми, ну, може, трактористи там, я знаю, ну, але які нюанси, ми б знали ці нюанси, що воно щось там, ну, зубився, зуб було. Ну, це поста... зі всіма. Да, це таке, тут, пані, да, да. Оце така справа. А так нормально, капітально, я думаю, ага. Нема ніяких нарікань у нас по ній. І зуби, ви кажете, не дивлячись на вироботку приблизно 10 тисяч гектарів, мінялись виборочно десь там? Да, не усі не міняли зуби, всі не мінялись. Всі зуби не мінялися, а то вони так виборочно десь згубився, де щось, а так ніхто їх всі не міняв. Ага, зрозумів. Так, дякую. Що таке. Ну, нема дякую, нічого. Всі циліндри капітальні, не тече ніде нічого. А, тобто по гідравліці теж питання нема ніяких проблем, нема нічого. З причіпним приладом теж? Ні, нема ніде нічого. У нас тоже претензій нема, ну, ніяких по ній до вас. Отаку. Ну, і слава Богу. Отаку. Так що нормально воно. Ми дуже раді. Отако. Що так вийшло, що скільки працює вона у нас, да. Ми робимо весною раз, ранньою весною, потім другий раз, ждемо бур'яни, щоб пройшли, трохи ниточка появлялась, то безподобно воно працює. І другий раз, ну, завжди все ж зависить від весни. Вспінем другий раз, вспінем, де вспіли, де не вспіли, тому що вже там смисла немає, бо бур'ян пішов, значить, вже ж не робимо культиватором. Ну, але дуже-дуже багато ми неї робимо, оце так. Зрозумів. Добре, дякую за відгук. Та нема за що бути. Ото таке. Ось такі в нас зуби з напрацюванням більше 10 тисяч гектарів. Так, трішки краска десь позлазала, але все ж таки час бере своє. Ви можете подивитись. Причому, як кажуть представники компанії «Ростагро», що борона все одно виконує свої функції досить добре і проблем з нею фактично ніяких немає. По гідравліці все добре, ви зможете це почути по відгуку. Ось такі циліндри. Максимально наближений до марки «Ростагро».
увазі, також важливо затронути тему зубів до шлейфової борони. Оскільки виробників багато, як є, так скажемо, оригінал Макфарлайн, так і багато інших, Галещина машзавод, Агрокалина, Соптайм, наприклад, та багато-багато інших. Треба при виборі шлейфової борони в будь-якому разі звертати увагу на сам робочий орган. Те, як його виконано, треба дивитись на вагу і на форму самого зуба. І, звісно ж, також на матеріал і, можливо, наявність закалки на самому зубі. Саме наш зуб виготовлений за точним аналогом зубу від бренду марки Macfarlane. Це дозволяє максимально наближено до оригіналу працювати нам на тих чи інших полях і показувати, як ви самі, думаю, почули від нашого клієнта, досить гарні, нормальні результати, які присутні при виборі саме наших виробів, наших шлейфових борін та інших агрегатів. Чому саме так? Наприклад, давайте розберемо, сюди вага зуба може відрізнятись, наприклад, на 50 грамів. Так, всього-навсього 50 грамів. Але якщо ми беремо велику шлейфову борну, в якій їх фактично під 1000, а то й буває і більше, якщо ми з вами балакаємо про великі борни, там 24 метри ширині захвату, 21-18, то в будь-якому разі це досить велика кількість, яка потребує більших зусиль, наприклад, вашого трактору. А вам би, наприклад, я думаю, хотілося з меншими зусиллями обробляти одну і ту саму кількість гектарів. Але важливо, щоб ви не втратили при цьому ефективності працювання. Тому що, я думаю, розумієте, якщо зуб зробити досить легким, то він фактично своє відпрацьовувати не буде. Через це може пострадати, наприклад, його зносостійкість. До речі, щодо зносостійкості зубів, які представлені на наших шлейфових борнах, ми зуби закалюємо і фактично це досить добре допомагає при роботі. Тобто зуб ні в якому разі не вигнеться і його досить складно зламати, тому що він просто зіграє і далі стане на своє місце. Тобто випадки, коли зуби ламаються, дуже рідкі. Далі форма зуба саме така, яка представлена у нас у Macfarlane, вона є ідеальною для проходження по полю, як по передискованому, переплугованому, тобто переораному, або, наприклад, після проходу того чи іншого глибокорозпушувача. Це найефективніша форма, яку треба використовувати на власних полях.